Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Сполучені Штати та Німеччина – головні противники запрошення України до НАТО. Хоча на цьому наполягають країни Східної Європи та Британія. Про це пише Foreign Policy з посиланням на джерела. Проти виступають інші західні представники НАТО. Вони вважають, що не можна приймати Україну в альянс, доки йде війна, щоб не спровокувати конфлікт НАТО з РФ через окуповані українські території. Хоча загалом підтримують вступ у довгостроковій перспективі, вважається, що Франція готова надіслати Україні офіційне запрошення стати союзником НАТО. Польща, Чехія та країни Балтії вважають, що лише членство України в НАТО переконає Росію зупинити вторгнення та покласти край війні. Інші прихильники вступу вважають, що це буде дешевше, ніж постійне постачання зброї. Але за даними видання, Сполучені Штати Америки попросили союзників не форсувати цю тему на літньому саміті НАТО у Вашингтоні, аби не дати Росії говорити про розкол в альянсі. Видання пише, що навіть якщо Україна отримає запрошення, то на схвалення всіма країнами НАТО можуть піти роки. За екс-голову Верховного суду Всеволода Князєва внесли заставу. Сьогодні він може вийти із СІЗО. Про це повідомляє Центр протидії корупції. Напередодні ВАКС продовжив тримання під вартою, знизивши розмір застави з 20 до 18 мільйонів гривень. Від початку слідства в цій справі заставу Князєва зменшували вже 7 разів. Спочатку пропонувалося внести 107 мільйонів гривень. У ЦПК вважають малоймовірним, що гроші міг внести хтось із сім'ї Князєва самостійно, поза як усі його активи арештовані. Адвокати у грудні казали, що родина підозрюваного може внести максимум 10 мільйонів гривень. У центрі також відзначили, що 2 тижні тому Князєв розлучився зі своєю дружиною, з якою вони пробули у шлюбі майже 20 років. Дружина пояснила, що фактичні шлюбні відносини із чоловіком припинені з травня 23-го року внаслідок несумісності характерів. Ну а адвокат екс-голови Верховного суду Князєва у коментарі ЗМІ заявив, що заставу за нього внесла одна із фінансових компаній. Останні 2 місяці у Князєва начебто сильно погіршився стан здоров'я, і через відсутність достатньої кількості конвою в СІЗО його не могли вивезти на лікування до клініки. Тож одним із адвокатів Князєва було ухвалено рішення про звернення до фінансової компанії, щоб та внесла заставу. Ну і як тільки Князєв вийде із СІЗО, він начебто одразу поїде до лікарні на лікування, зазначив адвокат Володимир Клочков. Я нагадаю, що у травні 23-го року САП та НАБУ повідомили про викриття масштабної корупції у Верховному суді. Правоохоронці оголосили голові Верховного суду Князєву та його спільнику адвокату підозри в отриманні понад $2,5 мільйонів хабаря.